І дуже чудово, ну просто, друзі, бомбово чую прес. Просто. Все розслаблено, працюють тільки м'язами преса. Так. Дуже, друзі, хороша вправа. Друзі, я кайфую від залу, кайфую від вправ. Приходьте, це продовжить вам молодість. А до те, коли люди сідають, їдять мішок червоних яблук, а потім дивуються, на чого ж я не можу схуднути. Знаєте, такий Уінстон Черчилль, так, який він дожив до 90 років, не постійно, але дуже часто їв такий, якби, продукт, який всі хейтять, маргарин. Присідаю з гирею 16 кг вдома, чи реально накачати ноги. Моя думка про фулбаді і чи можна набрати м'язи на фулбаді. Друзі, зайдіть на канал Дениса Семеніхіна, подивіться це відео, напишіть в коментарях. Я сухіший за того дядька чи ні? За того вуйка з Москви, найсухішого. Якби і штучний інтелект, він діє по якомусь алгоритму задано, він по стандартній схемі діє. Друзі, інколи приходиться приймати нестандартні рішення, яку вправу за якою робити. Ну це, друзі, мені це надзвичайно цікаво. Я фанат цього, друзі. Я просто кайфую від цього. При закидуванні гантелей більше, ніж 30 кг відчуває підписник хруст в спині, чи є це травма небезпечно, чи не призведе це до травм, гриж, протрузій і тому подібне. Тож мені знайшовся якийсь там персональний тренер, такий дрищ, якісь кажуть, що ти там можна тренувати. Друзі, персональний тренер – це не завжди якийсь хімік, качок, який обколовся стероїдами, якого надуло так от назад. Я так не можу показати, бо я не Майкл Джексон і не, ну ви зрозуміли, да? Щось типу такого. В нього дуже гарно, прикольно вийшло, як він на сцені це робив. Можете зайти на його канал, глянути. Омега-3, ну не знаю, на що вони потрібні, але раз він хоче, то хай собі випускає. Як легко мільйонеру зробити якусь людину щасливою, досить подарувати якісь там 0,5-1% там, чи скільки там пару відсотків своїх статків і ощасливити якусь людину, можна сказати, зробити для нього рай на землі. Зверніть, друзі, на це увагу, в кого багато грошей, обов'язково діліться цими грошима, допомагайте, кому ви симпатизуєте. Наприклад, мені можете допомогти, я проти не буду, а я вам допоможу ніколи не старіти. Дивіться, друзі, як ви думаєте, я би міг зняти своє передпліччя? Мені здається, що в мене воно набагато сухіше, ніж у Олексія Мокшина зі Спортфаза. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння, мені 52 роки, ви можете так само. Друзі, вітаю! В ефірі Владислав Матейко ТВ. Друзі, жартую, так я вже казав в минулому відео, але я прикалуюсь, друзі. Ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Я персональний тренер Владислав Матейко. Це мій авторський YouTube канал, де я розказую про фітнес, про тренування, про бодібілдинг, про харчування. Одним словом, все, що зв'язано з цією темою. Друзі, сьогодні чергове відео в форматі тренуємося, спілкуємося. Вже забув, яке там, 30 якесь там. Одним словом, подивитися, кого цікавить номер. Їх дуже багато вже, я багато цю серію знімаю в 2023 році. Отже, друзі, що сьогодні у нас буде? Я відповім на 3 запитання моїх підписників. Також, друзі, розповім про те, на який новий рівень я вийшов у своїх персональних тренуваннях. Друзі, також я розкажу вам трішки про своє харчування, про нову музику для тренувань. І взагалі багато розважальної цікавої інформації, зв'язаної з бодібілдингом, з фітнесом, з харчуванням. Тому не перемикайтеся, вам буде цікаво, я гарантую, вам сподобається. Плюс я буду робити сьогодні дуже гарну вправу таку для преса на такій лавочці, горизонтальна лавочка, ноги вверху, скручування для преса. Друзі, зверніть увагу на мою сухість. Мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Моя наразі денна калорійність становить 2150 кілокалорій, 30% білок, в раціоні кукурудзяна крупа, кисломолочний сир багато. Друзі, там десь буде в форсованих субтитрах, рано чи пізно можете глянути, кого цікавить моє розподілення, там скільки є води я п'ю, зразу скажу, 4-5 літрів. Одним словом, така інформація по харчуванню буде десь в форсованих субтитрах. Кого цікавить, перемотаєте вперед чи назад, глянете. Отже, друзі, ну а відразу там скажу вам таку цікаву інформацію. До речі, хто дуже любить їсти червоні яблука, їсть їх немірено, думає, що це надзвичайно корисний продукт, що від нього можна схуднути. Друзі, так, це дуже корисний продукт, я погоджуюсь, там багато клітковини. Але, друзі, зверніть увагу, що червоні яблука по калорійності майже такі самі, як банани.
всі бояться їсти банани, правда, друзі? А червоні яблука можуть їсти немірено. Отже, друзі, цікава інформація для вас. В червоних яблуках 18 грам орієнтовно, як який сорт. Ну такі, якщо вони солодкі, то там приблизно 18 грам на 100 грам продукту вуглеводів. 18 грам, друзі, зверніть увагу. А в бананах, щоб ви знали, 20 грам. Тому це вам не капуста, там де 5, там чи скільки грам, чи 4 грами, чи 6. Це майже як банани. Зверніть на це увагу. Не треба їсти неміряно червоні яблука. А до те, коли люди сідають, їдять мішок червоних яблук, а потім дивуються, на чого ж я не можу схуднути. Ну, якось так. Друзі, до речі, ще хотів пару слів перед першим підходом. Розкажу вам про читінг, друзі. Читінг – це супер інструмент, але він повинен бути використаний в умілих руках, друзі. Якщо у вас вже є нейром'язовий зв'язок, ви маєте відчуття в м'язах, як робити вправу. Читінг – це просто супер ефективно, друзі. Новачкам не потрібно, але з часом у вас з'явиться досвід, ви можете використовувати читінг. Отже, друзі, я робив з таким дуже жорстким читінгом, махи на дельти, отакі от сидячі. Я не знаю, я почав там з 14, здається, і закінчив 28. Ну такі, ну просто, якби от побачили з боку люди, як я це роблю, мене би так захейтили, закидали би мене гнилими помідорами. Але, друзі, повірте мені, в мене після цього, в мене другий день, в мене така кріпатура в середніх дельтах, ну щоб просто, ну я от коли роблю чисто такі от махи, ну такого немає відчуття. Хоча, звичайно, я її чисто роблю, але от я використав читінг, друзі, ну просто, я вам кажу, ну просто розриває середня дельта, так ніби мене хтось бітою по плечах постукав. Отже, друзі, все, не будемо затягувати. Роблю перший підхід, відповідаю на запитання, другий на запитання, третій на запитання, між ними якась цікава інформація. Ну, ви зрозуміли, друзі. Так, сьогодні дивіться, вправа, скручування на прес, горизонтальна лавочка, ноги тримаємо вверху. Я буду робити 3 підходи, орієнтовно в діапазоні 20-30 повторів. Друзі, перший підхід я беру плиточку 10 кг. У нас, до речі, фітнес-клуб «Ідеал Спорт», самий комфортний клуб міста Івано-Франківська. Обов'язково приходьте. Дуже гарна лінійка тренажерів. Все є саме необхідне, завжди чергує прибиральниця, завжди дуже чистесенько, ніякої пилюки, ніякого сміття, все стоянка зручна для машин. Покажи, будь ласка, бачите, ваша машина стоїть на виду, ви завжди за нею можете слідкувати. Друзі, обов'язково приходьте, найкращий фітнес-клуб міста Івано-Франківська. Просто супер, приходьте, не пожалкуєте. Отже, друзі, перший підхід, трішки про техніку виконання. Нагадаю вам. Так, друзі, лягаємо. Тут, дивіться, ви можете ноги собі ставити або під валик. Але мені більше подобається ставити зверху, тому що тоді ноги більш розслаблені і ми не напружуємо їх, і якби можемо більш ізольованіше працювати пресом. Отже, друзі, ви зрозуміли, ноги вверху мають бути розслаблені, плиточку ставимо трішки вище лоба в цьому положенні. Ну, бажано отак от руками отакі рухи не робити, тому що ми замість преса вже починаємо підключати там плечі, спину і так далі. Отже, друзі, ставлю плиточку. Тут, до речі, теж зверніть увагу, ви можете робити завжди по-різному. Ви можете близько підсунутися, можете далі відсунутися, можете лежати тазом на лавочці, можете чуть-чуть припідняти, це вже на ваш розсуд. До речі, кожен раз по-різному відчувається, тому ви дивіться, як відчувається, і можете взагалі кожен раз по-різному робити. Ну, наразі я перший підхід попробую таз тримати на лавочці прижатим і працюю. Значить, плиточка 10 кг. Бачите, зручно так брати, є такі проміжки, де можна руку просунути. Фіксую трішки вище лоба. Все має бути тіло розслаблене, ноги, руки, плечі, спина, все, шия. До речі, дехто відчуває дуже сильно шию в цій вправі. Шию потрібно розслабити і якби працювати виключно пресом. Отже, друзі, роблю. Як працювати чи з дожимами, чи без дожимів, чи з паузами, чи в пампінгу, це вже вирішуєте ви по відчуттях, як цей день конкретно у вас відчувається. Не знаю, чи добре там видно, але я трішки підніму штани, приспущу, вірніше, перепрошую. Так, надіюсь, YouTube не забанить нас за таке. Жартую. І скручуюсь. Все тіло у мене розслаблене.
я працюю виключно м'язами преса. До речі, дехто помилково вважає, що м'язи пресу не потрібно пропрацьовувати. Мовляв, вони працюють в базових вправах. Друзі, я вважаю це помилкою. Обов'язково треба пропрацьовувати і в таких ізоляційних вправах. Також прес. Різноманітних скручувань, акцентуючи іменно увагу на прес. Як бачите, я так роблю. І з пресом в мене все окей, 52 роки. Тому моя думка така, друзі. Одних присідань чи станових тяг зовсім навіть недостатньо, щоб ви гарно розвинули м'язи пресу. Звичайно, вони якісь там будуть, але таких гарно виражених кубів у вас не буде. Тому обов'язково, хочете гарні куби, обов'язково ізолюючі вправи, скручування. Це можуть бути якби і базова вправа на прес, просто берете більшу вагу і робите менше повторів. Так, друзі, я заговорився, збився з рахунку, зроблю ще разів 10 і зупиняюся. Гарно відчуваю прес. Обов'язково спробуйте собі таку вправу. Тут, до речі, ще як задалеко опускатися, також на ваш розсуд. Не пам'ятаю, чи я це говорив. Якщо не говорив, то ви можете повністю назад відпускати голову, а можете трішки недоопускати. Це вже на ваш розсуд, як конкретно в цей день ви відчуваєте в цій вправі м'язи пресу. Тобто ви повинні робити, використовувати варіативність, як ви краще відчуваєте, так в даний день і робите. Так, друзі, перший підхід зробив. Так, я собі зробив нотаточку, щоб не забути запитання. Ну, самі розумієте, 52 роки, ще й легенький дефіцит калорій. Звертайте увагу. Так, друзі, значить, відповідаю перше запитання підписника. До речі, ще цікава інформація, відразу скажу, поки не забув. Знаєте, такий Уінстон Черчилль, так, який він дожив до 90 років. 90 років. І щоб ви, друзі, знали, він постійно, ну не постійно, але дуже часто їв такий, якби, продукт, який всі хейтять, маргарин. Щоб ви знали, до речі, маргарин вважався колись надзвичайно корисним, я і досі не вважаю його таким якимось супер шкідливим продуктом, просто все має бути в межах калорійності, друзі. Отже, Уінстон Черчилль їв постійно цей маргарин на сніданок і ще й рекламував його. Знімався в рекламі цього маргарина, щоб люди його споживали. Тому, друзі, зверніть увагу, немає поганих продуктів, є тільки погана калорійність, погано підібрані, що ви не зважуєте грами їжі, є тільки це. Ну, відповідно, в цій калорійності, звичайно ж, має бути правильне розподілення білків, жирів і вуглеводів. І тоді все буде окей. Отже, друзі, перше запитання, так. Перше запитання. Запитаннячко номер 1. Запитує підписник. Присідаю з гирею 16 кг вдома, роблю випади, присідання Луріха. Ну, якщо чесно, я навіть не знаю, що це таке. Луріха, якісь гоблін присідання, трастери, чи реально накачати ноги. Друзі, скажу вам так. Накачати ноги з гирею 16 кг до великого об'єму практично нереально. Зверніть увагу, вага людського тіла, ну, як правило, таких самих худеньких чоловіків там 50-60 кг, таких більших і до 100 може бути. Ну, друзі, ну, що вам дасть гиря 16 кг? Практично нічого. Ви, звичайно, можете працювати в багатоповторному режимі. Ну, ви тоді зробите тільки собі гарний рельєф, і то при умові, що будете в енергетичному балансі, тільки тоді ви побачите цей рельєф. Якщо ж ви не слідкуєте за своїм харчуванням, їсте будь-що, якщо не зважуєте їжу, як я вже говорив, і будете працювати з гирею вдома 16 кг, ну ви ні об'єм не збільшите, ні рельєф у вас там не з'явиться. Ну це буде просто якби, ну ви поганяєте кров, звичайно це корисно, це краще, чим взагалі нічого не робити. Але, ну, якби накачати іменно м'язи з вагою 16 кг, я вважаю, це замало для людського організму. Треба, щоб хоча б вага була, хоча б вага, верніше, треба по-українськи вчитись говорити, викидати русизми. Треба, щоб хоча б вага була, ну, орієнтовно, ну, як пів ваги вашого тіла, ну, до ваги вашого тіла. Ну, це мінімум, що ви зможете збільшити об'єм. І, звичайно, що багатоповторний режим тут не дуже підходить, тому що ви будете вбивати свої міофібрили,
і будете розвивати більше мітохондрії. А за об'єм відповідають, якщо ви ще не знаєте, міофібрили. Це структурні одиниці м'яза, які відповідають за силу і об'єм. А мітохондрії за витривалість і за рельєф вони відповідають. Тому, друзі, я вважаю, що ні. Гирію 16 кг, гарний об'єм зробити ви не зможете, а рельєф у вас буде від такої ваги тільки тоді, коли ви в балансі калорій. Тому, друзі, і, до речі, не будете їсти солене, тому що солі достатньо в тих продуктах, що ми споживаємо, натрія. Все, що ви додатково солите, це все надлишкове, вас буде заливати водою, а всі потім будуть казати, що то молочка їх заливає водою. Друзі, їх заливає молочка, але вони жируть твердий сир з магазину АТБ, в якому 3-4 грами солі на 100 грам може бути, а потім кажуть, що ти їх молочка заливаєш, ти їх кисломолочний сир заливає. Друзі, це зовсім не так. Вас заливає той твердий сир, або та сіль, що ви підсолюєте собі, м'ясо там чи овочі, як робите. Ніяка кисломолочка, ніякою водою вас не буде заливати. Ні кефіри, ні кисломолочні сири. Дивіться, в мене зараз в раціоні, щоб ви знали, орієнтовно 600 грам кисломолочного сиру і десь 300 грам кефіра приблизно. Друзі, бачите мене десь залитим водою? Друзі, сухе знатіло, ніякої води під шкірою. В енергетичному балансі легенький дефіцит. Отже, друзі, на перше запитання відповів. А до речі, ще скажу вам, така цікава пригода сталася зі мною, можливо, вас зацікавиться. Може, якісь дурниці з мого життя, але думаю, хочу просто з вами поділитися, я люблю з вами спілкуватись, радий, що ви заходите на мій канал. Отже, друзі, що сталося, я вчора дуже спішив поїсти, запізнювався на роботу, дуже не запізнювався, але так притик часу було, дуже спішив поїсти, їв свою кукурудзяну крупу, в якій я з капустою разом розмішав її. І дуже спішив поїсти і випадково дуже сильно прикусив язик, друзі. Якби це смішно не звучало, але прикусив. Одним словом, кров хлистала хвилин 10, я не знав, що робити. У мене раніше такого не було. Було, що чуть надкушував, так, щоб аж так сильно кров йшла. І прямо такий, якби плювався, можна сказати, кров'ю. Отже, я навіть зайшов в інтернет, звичайно, подивився, що в таких випадках робити. Зразу вам скажу, якщо з вами таке станеться, що потрібно робити, щоб зупинити цю кров. По-перше, треба змочити деякий час, потримати під краном, під холодною водою язик, тому що, щоб він остив, тоді звужуються судини і якби кров вже так не буде хлистати з язика. Плюс треба припідняти язик і потримати в такому стані хоча б 3-5 хвилин орієнтовно, і гарно промити від залишків їжі і наложити зверху, міняючи орієнтовно кожних 20-30 секунд, чисті салфеточки, такі круглі, може знаєте, серветочки продаються. Я це зробив, друзі, хвилин за 5 все зупинилося, рана потрішки загоїлася і все наразі поки що добре. Отже, друзі, знаєте вже, що робити, якщо ви сильно прикусили язик і сильно тече кров з нього. Так, друзі, добре, роблю другий підхід і далі відповідаю на друге запитання. Так, друзі, беру, значить, другий підхід, в мене 10 і 2,5. Разом буде 12,5 кг. Так, роблю все так само. Зараз, друзі, я спробую трішки припідняти таз, щоб він висів. Мені здається, я так буду краще відчувати зараз прес. Дивіться, зверніть увагу, бачите, я припідняв таз, він весь час висить в повітрі. Бачите, до лавочки я не доторкаюся. О, друзі, сьогодні мені так набагато краще заходить. Набагато сильніше відчуваю прес. Звичайно, вага трішки більше, але все одно сьогодні іменно отак є виконання. Дивіться, зверніть увагу, я ще трошки припіднімаю його, якби допомагаю сідничними собі трошки дожати його. І дуже чудово, просто, друзі, бомбово чую прес. Просто все розслаблено, працюю тільки м'язами преса. Так. Дуже, друзі, хороша вправа. Друзі, я кайфую від залу, кайфую від вправ. Приходьте, це продовжить вам молодість. По м'язах рухається кров, кровоносні судини, поживні речовини, щоб були здорові всі органи тіла, всі кінцівки, всі суглоби. Пийте достатньо води, щоб було багато синовіальної рідини, тоді суглоби будуть мати з чого живитися, щоб був достатньо білка в раціоні.
Так, знов заговорився, збився з рахунку, друзі, ну таке вже, зроблю ще 5 повторів. На всякий випадок, так би мовити. Друзі, супер, супер. Вправа супер, друзі. Фітнес-клуб ідеал супер. Тренажери супер, все супер. Приходьте, отримуйте задоволення від життя. Друзі, і пам'ятайте, що хочу вам таке сказати. Потрібно харчуватися, потрібно жити не для того, щоб харчуватися, а харчуватися, щоб жити. Зверніть на це увагу, друзі, і тоді все у вас в житті буде окей, все налагодиться відразу. І з вагою тіла у вас ніяких проблем не буде. Так, друзі, добре, відповідаю друге запитання. Друге запитання від підписників було таке. Моя думка про фулбаді і чи можна набрати м'язи на фулбаді? Друзі, значить так, моя думка така про фулбаді. Фулбаді, в принципі, хороша система. Вона, можливо, ідеально, може, ну не ідеально, але гарно підходить для новачків на якихось початкових етапах. Друзі, але своє заняття я не починав з фулбаді. Мені відразу розписав мій тренер перший Анатолій Терехов. До речі, можливо, хтось його знає. Передаю привіт Анатолію. Дуже гарний тренер, який мене ввів, так би мовити, в цю, ну, не в індустрію, а якби, ну, одним словом, в сферу бодібілдинга. Великий привіт, Анатолій, дякую тобі за все. Отже, друзі, він мені зразу розписав спліт, і я займався по цьому спліту. Друзі, щодо фулбаді. Раніше атлети не мали розписаних сплітів. Ну, наприклад, там 40-ті, 50-ті, 60-ті роки, навіть я чув, що і в 70-х, всі атлети майже займалися по фулбаді. Тобто вони приходили на тренування і проробляли всі групи м'язів. Це вже потім, якби, придумали, давайте будемо розділяти на спліти. В принципі, моя думка така. З точки зору набору м'язевої маси, дійсно, розбивка на спліти дуже гарна. Але інколи, якщо вам дуже подобається, можна попрацювати і в фулбаді. Можливо, і завжди можна працювати в фулбаді. Основне, друзі, приходьте, займайтеся. Але все-таки моя думка така, що спліт більш ефективніший. До речі, я працюю по спліту. В мене є 5-денний спліт, мій розписаний, а раз в тиждень, в суботу, я роблю фулбаді. Ну, наразі поки що так. Не знаю, можливо, буду щось міняти, ну наразі вже довший час я так займаюся. 5 день спліт, розбивка по групах м'язів і 6-й день фулбаді. Отже, друзі, значить, що ще по фулбаді? На фулбаді ви попрацьовуєте всі групи м'язів. І, ну не знаю, друзі, моя думка така, що все-таки краще працювати по спліту. Добре, друзі, про фулбаді я вам розказав. Так, працюю, так, відповідаю, ще в нас лишилось одне запитання. Так, запитаннячко, друзі, ще одне лишилося. До речі, ще от цікава інформація, я згадав. Є такий блогер Денис Семеніхін, і десь там приблизно 2-3 неділі тому він випустив відео про найсухішу людину міста Москва. Про найсухішу Олександр, здається, його звати, чи як, щось прізвище ніде не згадується. Одним словом, йому там, в нього зріс 185 см, вага 76 кг. Колись він важив 100 кг, зараз він надзвичайно сухий. Так от, що цікавого, він, по-моєму, йому там десь між 60 і 70 років, щось так вилетіло мені з голови. Одним словом, він грає завжди кожен день у великий теніс і займається якби воркаутом, приходить на турніки і працює на турніках. Він дуже сухий, і що він таке досить цікаво розказав, що він постійно їсть шаурму, якийсь фастфуд, якісь десерти. Ну, це крім того, звичайно, що він їсть, я десь раніше читав його інтерв'ю, що він і там і гречку їсть, і крупи корисні, але я так зрозумів, що кожен день собі додає отакий фастфуд. І якби він завжди сухий, завжди піджарий, завжди контролює свою вагу тіла, за його словами, таку, як він хоче. Тому зверніть увагу, знов, друзі, немає поганих продуктів, є тільки кількість цих продуктів. Якщо ви будете зважувати їжу, ви навіть з фастфудом, навіть з десертами зможете контролювати свою вагу тіла. Звичайно, якщо там буде ще сіль, ви будете більш залитіші. Якщо не буде солі, натрія, ви будете ще сухіші. Друзі, ви як вважаєте, я сухий чи ні? 52 роки.
Друзі, зайдіть на канал Дениса Семеніхіна, подивіться це відео, напишіть в коментарях. Я сухіший за того дядька чи ні? За того вуйка з Москви, найсухішого. Мені здається, що я ще сухіший, ніж він. До речі, за його словами, він також не використовує фармакологію, як і я. Я вже 9 років не використовую фармакологію. Отже, друзі, так, роблю третій підхід і буду відповідати на третє запитання. Так, друзі, третій підхід, беру 15 кг. Також таз припіднімаю, щоб він висів в повітрі. І буду допомагати сідничними м'язами докрутитися трішки. Може знімеш трішки з того боку? Ні? Також. Трішки розставлю руки в бік, щоб ви бачили добре прес. Ну тут бажано взагалі локті повище тримати. Але я розставлю, щоб ви краще побачили. Друзі, чудова вправа, ізолююча. Просто супер, супер вправа, друзі. Ще 5 разів зроблю. Ну давай ще з того боку. Юлічка, давай з того боку ще. Ну трішки зблизька наведи. Той білий шнурок, щоб не мішало. Зав'язка штанів Under Armour фірми. Все, друзі, наразі зупиняюся. Друзі, ще трішки реклами нехай буде перед третім запитанням. Друзі, я вийшов на новий рівень в персональних тренуваннях. Що я почав робити? Всі люди, які приходять до мене на персональні тренування, з якими я займаюся, значить, я всім їм складаю, як і своїм онлайн-клієнтам, складаю програму тренувань, конкретно на кожен день, розписані всі ваги. Кожен день ми працюємо різні вправи, я це все ділю на спліти. Там в мене є чітка фіксація робочих ваг мого клієнта, з якою вагою ми маємо працювати, кількість повторів, дата, коли ми додали ці ваги, коли змінусували, якщо йому заважко було. Це все чіткий контроль, друзі. Це все я роздруковую перед тренуванням і ми займаємося чітко по цій програмі. Друзі, це супер класно. Я коли складаю ці програми, я кайфую, я сам настроююсь на це тренування, я віддаю свою енергію клієнту. Люди дуже задоволені, дуже. Мені більш самому, навіть як я почав це робити, ну не пишу десь там з зошита чи по пам'яті, як більшість робить, або взагалі навіть ніяких тренувальних щоденників не ведуть. Друзі, це неправильно. Я коли почав це робити, от вже другий тиждень, друзі, мені самому так цікаво стало, ну набагато цікавіше. Я раніше любив працювати з людьми, але мені дуже цікаво. Я як складаю цю програму для людини конкретно на день, який має бути. Я входжу в такий кайф, друзі. Я просто ловлю кайф від цього. Я сиджу на комп'ютері, аналізую всі вправи, які в мене є там в переліку, які ми можемо робити в нашому залі. Аналізую все це, що коли ми робили, яку вправу зробити. До речі, штучний інтелект тут не поможе, друзі, ці всі програми, що автоматично вам складають програму тренувань. Там якби і штучний інтелект, він діє по якомусь алгоритму задано, він по стандартній схемі діє. Друзі, інколи приходиться приймати нестандартні рішення, яку вправу за якою робити. Ну це, друзі, мені це надзвичайно цікаво. Я фанат цього, друзі. Я просто кайфую від цього. Отже, друзі, ми вийшли на новий рівень. Всі клієнти мої просто супер задоволені зараз. Крім того, всі, хто приходить до мене на тренування,
Якщо їм потрібно, я складаю їм дієту з вибраних ними продуктів, або надаю постійний доступ до своїх дієт, своїх протоколів харчування, і вони собі можуть, якби так само, як я, кожен тиждень міняти цю програму харчування, а в неділю читміл. І я їм просто можу просто розказати, як міняти ці продукти, якщо вам якісь не підходять, як коригувати цю кількість калорій під ваші потреби. І друзі, це дуже якісно. До речі, якщо ви не хочете зі мною займатися, але вас, наприклад, цікавлять мої протоколи харчування, пишіть, дзвоніть в месенджери, домовимося за якусь невеличку помірну плату і буду вам надсилати кожен тиждень всі свої протоколи харчування, включно з читмільними. Отже, друзі, все, реклама закінчилась. Третє запитання. Так, друзі, третє запитання таке. Друзі, я кайфую від цих зйомок, від спілкування з вами. Ну це просто супер. Дякую Юлі, що вона погодилась сьогодні зняти. Це набагато крутіше, ніж коли я сиджу перед телефоном і щось вам сам там розказую. Це набагато крутіше. Це екшн зйомка. Камера краще знімає, ніж телефон Samsung. Отже, друзі, так, третє запитання таке. При закидуванні гантелей більше, ніж 30 кг відчуває підписник хруст в спині, чи є це травма небезпечно, чи не призведе це до травм, гриж, протрузій і тому подібне. Друзі, що можна сказати? Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, ще раз запитання, почайте 52 роки дефіцит калорій. Ага, не болить, а відчуває просто хруст в спині. Друзі, якщо ви просто відчуваєте хруст в спині, але не відчуваєте ніякої болі, ніякого дискомфорту, можливо, це не є так вже дуже травмонебезпечно, але щоб виключити будь-які ризиковані моменти, я все ж таки вам говорив так, якщо вже така трішки більша вага гантелів, як я це роблю, я просто ставлю гантелі собі на коліна і потім відкидую з цими двома гантелями назад і прошу, щоб якась людина або напарник, чи там будь-хто, хто свобідний зараз, просто поміг мені вивести за лікті вверх гантелі. Я собі гарно вложу гантелі і просто працюю гарно гантелями собі. Якщо і це вам не дуже комфортно, тоді ви взагалі, або якась дуже надзвичайна вага, що вам навіть важко самому вивести чиєюсь допомогою оцю вагу наверх, тоді ви просто просите двох людей, щоб один підняв одну гантелю, другу. Я колись так і робив, коли важив 80 кг, пив по 30 грам креатина і жав гантелі по 60 кг. У мене десь навіть відео є, десь колись обов'язково виложу, десь там в архіві, це якийсь там був 2020 чи який там рік, чи 2019, давно одне слово це було. Мене зараз не цікавить ні екстремальна маса, ні якісь силові показники великі. Отже, один подає одну гантелю, другий другу, ви знімаєте, працюєте, потім вони вам знімають, щоб ви ці гантелі не кидали, не нищили підлогу. Ну якось так по виводу гантелей. Друзі, якщо у вас не було ніяких проблем зі спиною, потрібно пити багато води, тому що спина – це міжхребцеві диски, це ті самі суглоби, синовіальна рідина, а синовіальна рідина – це вода і білок. Ви повинні пити багато води в день, хоча б 3, 4, 5 і більше літрів в день. Ну, це вже індивідуально, підберете собі і їсти, багато білка, мінімум 30% від раціону. Тоді робити різноманітні розтяжки, завжди рухати цими суглобами, тому тоді ніяких проблем з суглобами не буде. І все у вас буде з опорно-руховим апаратом. Окей, ви зрозуміли, друзі. Так, друзі, до речі, відповім зразу хейтерам. Хейтери постійно мені пишуть в коментарях, пишуть, теж мені знайшовся якийсь там персональний тренер, такий дрищ якийсь кажуть, що ти там можна тренувати. Друзі, персональний тренер – це не завжди якийсь хімік-качок, який обколовся стероїдами, якого надуло, який жере там неміряно, не контролює свою калорійність, який накачав собі величезні булки і вважає, що це надзвичайно круто і що всім людям це потрібно. Друзі, більшості людей це взагалі не потрібно це все. Їх потрібно гарне, якісне тіло, функціонально, щоб вони довго прожили. Наразі моя ціль така, друзі. Ріст мінус 100, 166 см, мінус 100, вага мого тіла 65-66 кг. Я коригую в цій калорійність, завжди буду старатися знаходитися в цій вазі з суперсухістю, суперфункціональністю, і все буде добре, друзі. А оці от такі хейтери пишуть, теж мені по-русски, также мне тренер нашелся, еще в шапочке, успехов, щось типу такого. Хейтерські такі коментарі, причому пише людина, заходжу на якийсь її канал, там ні одного відео, правда аккаунт давно зареєстрований. Це
не розумію, якийсь ноунейм. Ти покажися, хто ти, як ти. Ну, словом, це дуже смішно, друзі, я на це не реагую, але вже так відповів на такі хейтерські всі запитання. До речі, чому я в шапочці часто питаю? У мене є окреме відео, десь там можете погортати вниз, там називається про ковролін, шапочку, про групу Duran Duran, десь таке там відео я знімав. Там є відповідь на всі ці запитання, чому я в шапочці і так далі. Добре, друзі. Так, давайте ще пару цікавих фактів з життя фітнеса, бодібілдинга і силових видів спорту, які я за останній тиждень щось цікаве узнав. Отже, друзі, що такого цікавого я взнав? Значить, Ронні Колман випустив цікаве відео, де він колись давно був на якомусь гостьовому посуванні і робив таку місячну ходу, знаєте, як Майкл Джексон, Moonwalk. Дуже-дуже прикольно в Ронні Колмана вийшло, мені дуже сподобалось, дуже гарне прикольне відео. Там він як так от назад, я так не можу показати, бо я не Майкл Джексон і не, ви зрозуміли, да? Щось типу такого. В нього дуже гарно, прикольно вийшло, як він на сцені це робив, можете зайти на його канал, глянути. Дуже гарно. Ронні супер атлет, це мій один з кумирів бодібілдинг, Ронні Колман, супер Ронні. Побажаю йому, щоб він пошвидше став свого інвалідного візка. Також він зняв відео, де його запросили, я так і не зрозумів, чи це виробництво в Сполучених Штатах. Ну, швидше за все, це якийсь підрозділ в Сполучених Штатах. Навряд чи він їхав в Італію, хоча я щось не звернув на це увагу. Одним словом, він побував на виробництві Фаната. Фаната є така фірма, що робить тренажери, і там якийсь такий управляючий чи менеджер з таким по-англійськи, з таким дуже сильним італійським, мені здалося, акцентом, розказував про різні тренажери, про їхній склад, чим вони відрізняються. Ронні такий був дуже задоволений, не знаю, чи це були в рекламних цілях знято, чи як, але менше з тим, це пізнавально, можете зайти, подивитися на ці нові тренажери. Можливо, вам буде цікаво. Канал Ронні Колман на YouTube, набираєте, заходите, дивитесь. Так далі, друзі, що ще цікавого я побачив, узнав? Так, друзі, Вільям Бонак, до речі, на своєму YouTube-каналі, виявляється, він почав, мені здається, випускати свої добавки харчові. Називається William Bonac Brothers Supplement чи щось таке. Виробництво в нього в Польщі. Наскільки я зрозумів, це для того, щоб здешевити продукцію, бо там навіть, по-моєму, навіть і десь в субтитрах чи де в описі писало, що це виробництво в Польщі. І там навіть такі от якби стікери були, назву продукту писали такими якби, слов'янські якби мова, але латинськими, одним словом Польща. І там різні там перетренувальні комплекси, якісь там амінокислоти, омега-3, не знаю, на що вони потрібні, але раз він хоче, то хай собі випускає. Одним словом, різні такі supplements, добавки, там його силует на банках, щось, здається, називається William Bonac Brothers, чи щось таке, як він показав виробництво, він там заходить в такий захисний костюм, всі в білих масках, в білих рукавичках, все дуже стерильно, ця виробнича лінія, склад. Якщо цікавить, можете зайти глянути на його канал Вільяма Бонака. Друзі, що ще цікавого? Дуейн Скала Джонсон, такий відомий атлет, відомий кіноактор, бувший реслер. Зараз дуже багато людей отримує величезні гонорари за зйомках в фільмах. Мені дуже, до речі, подобається, як він грає, як він знімається. Отже, він подарував, такий є бієць UFC Темба Горімбо. Не знаю, чи бувший бієць, чи теперішній. Бо я не слідкую за UFC, за цими боями, мене це не дуже цікавить. Але менше з тим, він подарував цьому бійцю цілий будинок. Наскільки я зрозумів з відео на каналі Дуейн Скала Джонсона, подарував цілий будинок, і там вже все, і меблі, і шафи з одежею, навіть холодильник з їжею стояв, і в холодильнику був такий величезний стікер-надпис Welcome to House Тембо Горімбо, чи щось таке, чи Welcome to New House, щось таке. Одним словом, цей, значить, Тембо Горімбо був дуже задоволений, обнімав, там дуже такий радий був. Одним словом, зверніть увагу, друзі, як легко мільйонеру зробити якусь людину щасливою, досить подарувати якісь там 0,5-1%, там, чи скільки там, пару відсотків своїх статків і ощасливити якусь людину, можна сказати, зробити для нього рай на землі.
Зверніть, друзі, на це увагу, в кого багато грошей, обов'язково діліться цими грошима, допомагайте, кому ви симпатизуєте. Наприклад, мені можете допомогти, я проти не буду, а я вам допоможу ніколи не старіти. Я жартую, друзі. Діліться, допомагайте ближньому і все у вас буде окей, все у вас буде добре, тоді ви ще більше збільшите свої статки. Також, друзі, Олексій Мокшин, такий український блогер, російськомовний. Зараз він на Спортфаза, YouTube канал, зараз він переїхав в Америку і зняв перше відео українською мовою. Дуже прикольно у нього вийшло. Думаю, наразі він і так далі буде знімати. І все буде, це набагато прикольніше, я вважаю, тим більше він з України. Також він там пожалівся, що він сказав був, що в декількох залах він працює з клієнтами, але в якійсь там найбільше йому подобається Gold Gym, тому що в остальних дуже голосно грає музика, там некомфортно, там хамство, а Gold Gym це супер, там всі зірки, і він в основному дуже любить займатися в Gold Gym. І ще він сказав, що він знявся, його знімали в епізоді Deadpool 3, такий фільм знімався, і він там показав передпліччя. В зйомках, дивіться, друзі, як ви думаєте, я би міг зняти в Deadpool своє передпліччя? Мені здається, що в мене воно набагато сухіше, ніж у Олексія Мокшина зі Спортфази, це передпліччя моє. Думаю, що в Deadpool воно би ще крутіше виглядало. Ви як вважаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Отже, друзі, так, що ще цікавого я побачив? Олексій Мокшин сказав вам. Ага, друзі, значить, десь орієнтовно через місяць буде підготовка до Олімпії 2023. Біг Рамі не приймає участь. Він сказав, що він пропускає цю Олімпію. Дуже активно готуються і Дерек Лансфорд, і Нік Уокер, такі відомі атлети, постійно зараз викладають відео своєї підготовки, своїх оцих тренувань. Як ви вважаєте, друзі, хто буде містер Олімпія? Нік Уокер, Дерек Лансфорд? Так, друзі, зараз, що ще я збився трішки, ви не дивуйтесь, друзі. 52 роки, дефіцит калорій. Хаді Чупан, до речі, дуже в такій гарній формі. Самсон Дауда, всі вони готуються, всі хочуть виграти, всі стверджують, що вони будуть самі перші. Друзі, ну побачимо, хтось з них обов'язково виграє. Мене зараз дуже цікавить ці бодібілдинг, ці змагання, я буду слідкувати, обов'язково вам потім розкажу, хто виграв. Так, друзі, що ще? Давайте ще трішки пару слів про музику і будемо завершувати. Є така відома група Prong в Сполучених Штатах, грає музику в стилі треш-метал. Випустили дуже гарний диск State of Emergency тиждень чи два тому, 2023 року. Друзі, бомбова музика в стилі металіки, треш-метал, майже оцінка 9 з 10, всі з 11 чи з 12 треків 10 є в тренувальний плейлист. Друзі, якщо вас цікавить треш-метал, обов'язково скачайте, сильний бомбовий альбом. Добре, друзі, не буду вже затягувати, і так стільки вже наговорив. Радий, що ви заходите на мій канал, радий з вами спілкуватися. Дякую, що ви переглядаєте. Ставте вподобайк, якщо вам сподобалося. Якщо ви хочете програму харчувань, хочете займатися в залі зі мною, хочете програму харчувань, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, допоможу вам в цьому, будемо працювати разом. Ну і, друзі, якщо сподобалось, ще раз, вподобайк, підписка на канал, дзвіночок, якийсь коментар, щоб підтримати український фітнес-контент. Його дуже мало на Ютубі, треба обов'язково підтримати коментарем. Радий, що ви заходите, радий з вами спілкуватися, буду знімати і надалі відео, купа відео з справами познімав, не знаю, коли це все буду викладати, але колись обов'язково буду. Тому, друзі, ще раз радий з вами спілкуватися. До зустрічі в нових відео, друзі. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння, мені 52 роки, ви можете так само.